Добрий вечір всім. Ми вже прийшли в підвал, на вулиці вже похолодало і моросить дощ. Котики вже більше сходяться в підвал. Ось Найда сховалася, 2 колобки. Тут у нас рижик новопечений. Ось рижик поки від'їдається і відсипається. Там він собі вибирав місце спати за коробками, щоб його не було видно. Там Найда. Ще десь димок гуляє. Ось всім дали вечеряти, вони будуть тут ночувати вже. Вон привіт он передає Найда. Бачите як? А, долматка. Всі ми будемо йти далі.